Друзі, привіт! Дивіться, покажу вам, як робити пряму арку мангала. Якщо вам не суттєво оцей вигляд знизу, то можна робити так, як я показував тут оце перекриття. Тобто ми клали кутник і по ньому складали. Відео залишу посилання, в описі посилання залишу, може хтось не бачив. Тобто, якщо не, цей вигляд знизу не суттєво, щоб було видно кутника, можна так робити. Якщо хочете, щоб воно було культурніше, ми кладемо прут один спереді і тут ззаді, може, один або два. Це вони просто для того, щоб підтримувати цеглу, поки вона не застила. Поки розчин, вірніше, не застила. А тут даємо на шпильку. Пропихаємо шпильку. Тут кладемо її на цеглу. І зарізаємо такі цегли. Для того, щоб потім поставити цеглу. Тобто зарізаємо на висоту цеглу. Отак воно виглядає. І пропихаємо кожну цеглу на шпильку. На кінці шпильки шайба і гайка. Так само тут буде. Коли поставимо останню цеглу, дамо шайбу і гайку. І так з чуттям притягнемо. Не треба там через силу тягнути. Так просто, щоб тримало. І потім, і тут ще, якщо у вас виходить по висоті тут зазор, отут набиваємо розтвором, щоб воно потім, коли засохне, мало на чим стояти. Отримуємо таку арку. Така справа. Так що продовжуємо роботу. Всім па-па.